Рада правосуддя призначила 16 нових членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Голосування вперше відбувалося публічно і поіменно, і таким чином була розблокована робота Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Очікується, що це відкриє можливість оновлення суддівських кадрів та проведення судової реформи. Ну, а докладніше про це будемо говорити з Денисом Масловим, головою Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Він доєднався до ефіру. Пане Денисе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю в студії, вітаю глядачі. Отже, Вища Рада правосуддя призначила 16 нових членів ВККС. Загалом обрано 31 кандидата. А чи повністю укомплектована тепер комісія? Ну, і які подальші кроки, відколи Вища кваліфікаційна комісія повноцінно запрацює? Так, сьогодні було обрано 16 членів Вищої кваліфікаційної комісії. Це повний склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це надзвичайно важливий орган, орган, який відповідає, власне, за добір суддів та їх кваліфікаційне оцінювання, що є надзвичайно важливим в формуванні доброчесного і професійного суддівського корпусу в Україні. Крім того, це ще й виконання другої рекомендації Європейської комісії щодо набуття статусу кандидатства Україною в Європейському Союзі. А коли вони зможуть запрацювати, я думаю, що вони вже мають працювати з завтрашнього дня, бо вони давно потрібні Україні, давно потрібна їх робота судовій системі України, всій державі. Фізично, я думаю, що після узгодження там всіх формальних процедур, завершення всіх формальних процедур, вони мають почати працювати вже, я ж кажу, з завтрашнього дня, а де-факто, після того, як вони всі вийдуть познайомляться між собою, я думаю, що це питання буквально там одного-двох тижнів. І мають приступати до роботи. Що далі? Далі, я вам скажу, у нас на сьогоднішній день дуже гостро стоїть питання. Майже 2000 суддівських вакансій існує в Україні, незаповнених. Вони мають заповнювати ці вакансії. Більше 300 діючих суддів на сьогоднішній день, суддів п'ятирічок, у яких немає повноважень, мають завершити процедури кваліфікаційного оцінювання, там, де перевіряються і професійні якості, і питання доброчесності, і мають відновитися їх повноваження. І що теж дуже важливо, у нас 45% діючих суддів не завершили кваліфікаційне оцінювання, тобто перевірку доброчесності і перевірку їх професійних якостей. Це 2007 суддів по Україні на сьогоднішній день не завершили процедуру кваліфікаційного оцінювання. Тому їх робота є надзвичайно важливою. Ми чекали цю подію, і комітет готовий, який я очолю, готовий співпрацювати вже буквально завтрашнього дня з ним. Пане Денисе, одну хвилину, навіть кілька секунд вашого часу попрошу. Мушу зробити оголошення. Харківська область оголошена повітряну тривогу. Імовірно, запуск С-300. Будь ласка, не нехтуйте небезпекою. Пройдіть в укриття, сховайтеся за двома стінами, бережіться, будь ласка. Пане Денисе, ви знову на зв'язку у нас, ну, власне, і не переривалися. Ви сказали про професійність і чесність суддів, доброчесність суддів. Скажіть, будь ласка, ну, вибачте мене за запитання, але, можливо, ви можете сказати, можете припустити, які, ну, наприклад, гучні кадрові зміни чекатимуть на систему, які, можливо, органи чи персоналі можуть опинитися в центрі уваги? Ну, дивіться, насправді, що важливого зараз зробила, от буквально на днях, проголосувавши Вища Рада Правосуддя. Ой, чекайте, Вища, точніше, Верховна Рада України. Ми відновлюємо процедури дисциплінарних проваджень щодо суддів. Майже 10 тисяч скарг на сьогоднішній день мертвим грузом лежать у Вищій Раді Правосуддя. Ми в понеділок, в перший робочий день, Верховна Рада, як представник українського народу, проголосували заяву, в якій надали свою оцінку ситуації, яка склалася в Верховному суді, засудили це, закликали до якісного публічного розслідування всіх можливих корупційних правопорушень у Верховному суді. І так само висловились про необхідність вчинення досить серйозних і швидких кроків впровадження. Зокрема, негайне відновлення дисциплінарних проваджень щодо суддів в Україні. Тисячі громадян, юридичних осіб подавали скарги. Вони весь цей час лежали.
в першому читанні Верховна Рада прийняла. Я прогнозую, що на наступному найближчому засіданні наш комітет докладе всіх зусиль, підготує цей законопроект до другого читання. І в самий найближчий час, на наступному пленарному засіданні, ми проголосуємо його в цілому, і всі скарги будуть розглядатися Вищою Радою правосуддя. Пане Денисе, я вам дуже дякую за цю розмову. Вибачайте за короткий час, але ми маємо робити ще оголошення про повітряні тривоги. Це Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, був у нас коротко на зв'язку. Я вам дякую за вашу роботу і, звісно, за ваш час, котрий ви нам приділили. Дякую. Дякую.